Ми можемо починати. Дякую ще раз, що приєдналися до сьогоднішньої події. І ідея зробити цей ток з'явилась в мене ще минулого року, коли я особисто зіштовхнувся з технологією Digital Twins в рамках свого проєкту. Вона мені дуже сподобалась, і я вирішив трошки глибше покопати і знайшов таку інфу, що взагалі-то використовується багатьма компаніями, і що цікаво, кожна компанія по-своєму реалізує цей концепт. І сьогодні я б хотів поділитися з вами своїми знахідками, і, можливо, після сьогоднішньої розмови ви захочете реалізувати свій власний цифровий клон. Але, Денис, перепрошую, а перед тим, як ти розпочнеш, я б хотів би сказати стосовно бекграунду, він в тебе обернутий, ми бачимо його. Там одну кнопочку, або можеш його повністю зняти. Та, давайте я його зніму. Перепрошую. Угу. Це жодна проблема. Пройдемось по адженді. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке Digital Twins, як цей концепт розглядають інші компанії і багато технологічних компаній, до чого тут взагалі індустрія 4.0. Більш детально розглянемо бачення від Microsoft, а також створимо свій власний цифровий двійник та попробуємо надіслати з нього телеметрійку. Перед тим, як розпочати, я б хотів сказати, що пристрої змінюються і як результат змінюються дані, їхня навантаженість та обсяг. Ще 10 років тому ми не мали тієї великої кількості розумних пристроїв, які зараз навколо нас. Це і розумні годинники, смартфони, медичні пристрої, всіляка автоматизація у автопілоти, у машинах. Все це вже навколо нас і з'явилося за дуже короткий проміжок часу. Хочу зараз нагадати, сказати, що у світі зараз йде тенденція індустрії 4.0. Чому саме 4.0? Взагалі-то у людства було декілька етапів розвитку, першим з яких була промислова революція, за результатом якої людство почало використовувати механізацію, почало використовувати парові машини, а також потужність води та початок електрифікації. Наступним етапом розвитку стало побудування конвеєрів, а також автоматизація та використання електричного струму вже в масовому виробництві. Тут вже були створені процеси, вони масштабувалися, уніфікувалися та були здатні до змін. Третім етапом розвитку стала інтеграція роботів. Це сталося десь наприкінці 20-го століття, коли почали будувати заводи із такими пайплайнами, коли кожен окремий робот виконував якусь атомарну роботу. Дуже гарно можна розглянути на прикладі будови автомобілів, коли є конвеєр, де кожен робот вміє робити якусь атомарну частинку. Один робот може накладати шов, інший прикручувати коліса, третій фарбувати, а четвертий перевіряти все це лазером. Залученість людини у цьому випадку вже ставала мінімальною, і роль людини переходила більш до супервайзера, яка задавала цей процес та перевіряла результати. І нарешті четвертий етап, який проходить прямо зараз, це автоматизація, повна автоматизація. Тут ціле сімейство розумних пристроїв спілкується між собою, спілкується з клаудом і повністю автономно, без участі людини, виконує якісь задачі. Що найцікавіше, це спілкування між розумними пристроями, які можуть адаптуватися під зміни процесів. Яскравими прикладами такого є заводи Siemens, BMW і Toyota, коли на їх конвеєрі навіть запчастини замовлюються автономно, без участі людини. Також я б хотів би поділитися власним досвідом. Коли я вперше зіштовхнувся з технологією Digital Twins, хоча спочатку це виглядало як проста інтеграція нового девайсу в клауд. На початку своєї кар'єри я працював із медичним доменом. Ми працювали на компанію, яка спеціалізувалася на виробництві серцевих медичних приладів, таких як АЄДи, тобто дефібрилятори, які ви можете, до речі, зустріти у багатьох аеропортах, вокзалах та публічних місцях. А також спеціальні інструменти, які робили, наприклад, непрямий масаж серця у екстреній ситуації. Компанія була успішна, її викупив більш великий гравець на ринку, і
який, звісно, мав свою лінійку, своє сімейство девайсів. В нього були розумні ліжка, розумні каталки, які також мали велику кількість даних, яку необхідно було аналізувати. На першому релізі ми мали приблизно таке ліжко, яке вміло генерувати телеметрію щодо своїх внутрішніх механізмів, двигунів, геопозиції і так далі. Але на той час навіть обробка даних у режимі реального часу або декілька разів на день мова не йшла. Взагалі-то такі перші розумні ліжка, до них приходив інженер раз на день у шпиталь та зчитував ці дані і публікував на інженерному порталі. Як можна зрозуміти, це такий собі дід сучасних IoT-приладів, такий собі дід з деменцією, бо він не знав, що він, де він, щось робив собі і іноді публікував дані на інженерному порталі. Йшов час, як я і казав, девайси змінювались, і можливості із софта та заліза стали більш ширшими. І наша задача була вже аналізувати дані з таких ліжок частіше, ніж раз на день, або декілька разів на день. Для цього в нас з'явилось нове сімейство ліжок, які генерували постійну телеметрію. І нашою новою задачею стала інтеграція та побудова новітнього порталу, який би дозволяв відображати поточний статус всіх цих приладів, а також дозволяв би мати всякі дашборди, нотифікації щодо unexpected ситуацій, а також інформацію щодо необхідності оновлення заліза, всякого обслуговування і так далі. Саме це стало першим моїм особистим опитом з технологією Digital Twins, хоча тоді я ще не знав, що це таке. Я дуже багато кажу цифрові двійники, Digital Twins, цифрові клони. А хто тут взагалі ваш Digital Twins? Як відомо з назви, це якась цифрова репрезентація реального об'єкту. Мені дуже подобається, як компанія Siemens уявляє собі цей термін. Я вважаю, що він найбільш технічний. Вони кажуть, що цифровий двійник – це цифрова копія процесу, об'єкту або послуги, яка містить у собі велику модель із всіма відносинами, із всіма фізичними описами, із операційною історією, історією обслуговування, а також телеметрії. І як результат, твін може репрезентувати собою як прості механізми, такі як окремі насоси, окремі станки, більші, такі як електростанції, і навіть найвеличніші – це цілі умні розумні міста. Ця картинка є репрезентацією нашого R&D-департаменту щодо класифікації твінів у природі, скажімо так. Я її трошки позичив, і вона мені дуже подобається. Тут в нас є 4 етапи розвитку твінів. Перший з яких – це найпростіший статус твін. Що це означає? Це означає, що в нас є якісь дані з приладу, ми просто їх отримуємо та візуалізуємо. Жодної обробки, жодних складних калькуляцій немає. Наступним етапом розвитку є operational twin. Тут вже ми не тільки щось знаємо про наш прилад, але й аналізуємо цю інформацію. Тут ми можемо завдавати тренди, налаштовувати predictive maintenance щодо обслуговування девайсів, а також підрубати взагалі-то на машини навчання. Яскравим прикладом є таке ж обслуговування автомобілів, наприклад, коли нам необхідно їхати на ТО та міняти якісь запчастини. Наступним етапом розвитку є simulation twin. Дуже багато компаній бажає прийти до цього етапу, і компанія, на якому працюємо зараз на поточному проєкті, не виключення, але в нас ще не до кінця реалізовані минулі рівні. Сподіваюся, що ми прийдемо до цього. Що це означає? Тут ми не тільки маємо дані, не тільки аналізуємо їх, не тільки робимо якийсь prediction, але й будуємо повноцінні симуляції. Симуляції не рівню, коли в нас є фізичний пристрій, наприклад, дрон. Ми залили до нього прошивку, він піднявся в небо, 2 метри, стіна, хеппі-енд. Ні.
тут в нас вже є повноцінне середовище. У нас є якийсь Байрактар. У Байрактар летить у небі. Небо має свої властивості. І Байрактар успішно бомбить цілі. Тут ми маємо повноцінну взаємодію усіх компонентів із середовищем. І як результат ми можемо перевірити кожну частинку нашого пристрою. Наступним і сам останнім у розвитку є такий собі бос усіх твінів – це Autonomy Twin. Це поки недосягнена мета, але думаю, що за найближчі 8-10 років ми дійдемо до цього. Це етап, коли в нас є абсолютно автономні елементи, які спілкуються між собою, які публікують необхідні дані для симуляцій і запускають симуляції автономно, без участі людини. А також вони за результатами симуляцій можуть оновлювати прошивку на реально існуючих приладах. Подивимось. Сподіваюся, що ми скоро це побачимо. Як можна зрозуміти, що така титанічна мета всіх діджитал твінів – це дозволити людям приймати рішення на симуляціях, які побудовані на поведінці реального світу. І саме такий кейс, саме такий концепт дуже зацікавив, звичайно, військових та вчених. І взагалі першим задокументованим діджитал твіном є розробка від NASA. Коли вони розробляли програму «Аполлон», інженери задавались дуже резонним питанням. Як нам діагностувати несправності і взагалі-то ремонтувати і допомагати космонавтам, якщо корабль знаходиться за 200 тисяч миль від нас? Для цього вони спочатку думали використовувати якісь автономні симуляції, але було прийнято рішення, що це не є достовірним джерелом інформації, бо воно не дозволяє зімітувати повний політ. Тоді було побудовано 15 симуляторів. Самі 15 симуляторів не стали якимось діджитал твіном, але поведінка цих інженерів при симуляціях, те, як вони реагували на зміни у режимі реального часу, як вони адаптували процес, і стало першим варіантом використання діджитал твінів. Як результат? Я думаю, що багато хто з вас чув фразу «Х'юстон, у нас проблеми». А що ж то були за проблеми? У процесі програми «Аполлон-13» на космічному кораблі стався вибух. І саме через те, що така ситуація була обкатана та перевірена декілька разів з використанням першого цифрового клону, екіпаж не тільки успішно виконав свою місію, але й повернувся додому цілим і непошкодженим. На сьогодні цей концепт дуже активно розвивається, і хочу відмітити, що не тільки знайомі нам клауд-провайдери розвивають його, а й власні у багатьох компаній є власні наробки. На сьогоднішній день лідерами є Siemens, IBM, Nvidia, Microsoft та Amazon. Google ще розроблює свої інструменти. Отже, давайте розглянемо рішення від IBM. Зараз на екрані ви можете бачити архітектуру такої складної IoT-платформи, і вдаватися в деталі я не дуже хочу, бо це тема для окремого току. Хочу лише відмітити, що тут є чіткий розподіл на три рівні. Це рівень еджу, тобто рівень окремого пристрою, наприклад, станок десь, пристрій. Рівень пленту – це рівень заводу, шпиталю, поля, де працює трактор і так далі. Тобто такий собі вищий рівень, де працюють окремі девайси. А також рівень enterprise – це цифровий шар, де зберігаються моделі, де відбувається менеджмент даними і куди відправляються дані з наших приладів. Наступним я б хотів би розглянути рішення від Amazon, яке називається AWS IoT TwinMaker. Взагалі-то Amazon пропонує ставити такий TwinMaker десь з боку від даних. Ми можемо розглянути це на поточній архітектурі. Тобто в нас є якісь AWS-нативні сервіси, лямбди, S3, ETC і так далі. І збоку в нас є якийсь AWS IoT TwinMaker, який дозволяє аналізувати дані, які проходять крізь цю систему. Сам Twin по факту є такою собі графаною на стероїдах,
бо в нас є вже якесь 3D-відображення поточного стану системи, в нас є графіки, а також налаштування, які дозволяють відправляти нотифікації, які дозволяють якось реагувати на критичні ситуації, некритичні ситуації, відправляти імейли до вас, до кастомерів і так далі. Основна ідея, повторюсь, є платформа з боку IoT TwinMaker, візуалізуємо дані. Окрім клауд-провайдерів, у нас є компанія Boeing, яка дуже пристигла тут в розробці свого власного твіна. Десь у 2017 році вони опублікували свій перший white paper щодо нової розробки і нової команди, яка називається E-Series. Ця команда використовує технологію Digital Twin'ів у розробці літаків, зброї, а також космічних кораблів. Яскравим прикладом роботи цієї команди є побудування літака, який називається Boeing T7 Red Hawk. І цей літак є тренувальним для Збройних сил США. Взагалі-то він пройшов шлях від перших креслень до першого політу лише за 2 роки. Ті, хто цікавляться авіатематикою, розуміють, що процес побудови літака займає приблизно від перших креслень до першого політу 6-8 років. А Boeing змогли скоротити це значно. Так що я хотів би перейти до хедлайнеру сьогоднішньої вечірки, рішення від Microsoft, яке називається Azure Digital Twins. Зараз ви можете побачити ідейну архітектуру від Microsoft, яка каже, що пушти всі дані в Azure Digital Twins, неважно які, але ми хочемо мати всі дані. Більш детально архітектурно це виглядає так. Тобто Microsoft пропонує нам ставити Azure Digital Twins всередину системи і пропускати всю телеметрію та всю інформацію крізь наш твін. Що це нам дає? Це дає нам можливість побудувати граф із поточним станом системи, а також маршрутизувати необхідну телеметрію, необхідну інформацію до різних систем. І це вже дозволяє нам додавати реакції на сигнали у різних системах. Наприклад, зараз я працюю на аграрному проєкті. Ми аналізуємо телеметрію з тракторів, і в нас, наприклад, є двигун, який репортує, що в нього висока температура. Це відобразиться на поточному стані системи, а також завдяки івент-рутінгу дозволить, наприклад, відправити нотифікацію фермеру, який володіє цим трактором, що хлопець, додай сюди охолоджуючу рідину, бо трактору скоро буде дуже плохо. Це друга інша репрезентація цієї архітектури, яка демонструє, що Digital Twin стає таким собі knowledge графом, куди приходить інформація з різних систем і маршрутизується також у різних напрямках. Наприклад, той же трактор, він має інформацію свою телеметрійку, він отримує інформації з різних порталів, наприклад, реєстрації. Скажу так, трактори часто змінюють власників, бо їх беруть в оренду, їх перереєстровують, і, звісно, це також є частиною системи, і частинна інформація може отриматись з будь-яких порталів. Ну і вихід, я вже казав, що це можуть бути і нотифікації, це можуть бути різні мікросервіси і так далі. Одразу скажу, що в такому архітектурному баченні є декілька мінусів, недоліків, бо особливо у баченні та реалізації від Azure у нас є обмеження. Такі обмеження, як 1 мільйон твінів на інстанс, такі обмеження, як 6 ендпойнтів для маршрутизації, і для того, щоб їх змінити, необхідно створювати тікет на Microsoft, де вони вже будуть проводити архітектурне рев'ю і з'ясовувати, чому у вас такий обсяг і як це можна вирішити. Давайте розглянемо основні концепти, які надаються нам від Azure Digital Twins. Перш за все, це DTDL, це Digital Twins Definition Language. Він використовує у собі open-source версію мови JSON-LD, яка дуже схожа на звичайний JSON. І перед тим, як переходити до синтаксису, я пропоную розглянути 4 основні властивості, які необхідні для того, щоб описати реальну модель.
По-перше, це Properties, Telemetry, Relationships and Components. Properties – це фізичний опис об'єкту. В нас є той же самий трактор, в нього є вага, в нього є бренд, в нього є колір і так далі. Тобто ці дані будуть постійно зберігатися у Digital Twins, і ми можемо отримувати їх у будь-який момент часу. Наступним елементом є телеметрія. Це фізичний опис якихось подій, які відбуваються з нашим пристроєм. Цей тип даних не зберігається у Azure Digital Twins, він проходить крізь і маршрутизується за тим напрямком, за яким задали. В тому ж контексті того ж трактору в нас є температура двигуна, в нас є геопозиція, в нас є рівень масла і так далі. Існує такі моменти, коли в нас неможливо описати простою плоскою структурою наш пристрій. Саме для того, щоб описувати складні компоненти, існують Azure Digital Twins Components. Наприклад, наш трактор, який складається з двигуна, з шасі, з трансмісії, з каншини, все це можна описати окремими моделями, окремими компонентами, і це буде більш правдивий і коректний варіант. Тепер в нас є проперті, в нас є телеметрія, в нас є компоненти, і це треба якось зв'язати між собою. Для цього існують relationships. Вони дозволяють описати поведінку, як один твін відноситься до іншого. Наприклад, у нас трактор має якийсь двигун. Трактор працює на полі, якийсь фермер володіє трактором, фермер володіє полем. Тобто такі собі відносини для загального розуміння. Все це, всі ці чотири компоненти об'єднуються в нашу загальну Azure Digital Twins модул. Виглядає вона приблизно ось так. Взагалі ця модель є таким собі абстрактним описом наших майбутніх твінів. Тобто ми зберігаємо цю модель на твіні і далі створюємо інстанси цієї моделі. Взагалі, як я казав вище, ці моделі і всі наші твіни об'єднуються в такий собі knowledge graph, який отримує дані з різних частин. Виглядає це приблизно так, як візуалізації прості. Але півроку тому, коли я працював над цією технологією, у Azure ще не було бачення, як це візуалізовувати. Але нещодавно вони реалізували таку версію, яка називається Azure Digital Twins 3D Scenes. Це такий собі дашборд, який дозволяє відобразити поточний стан системи у 3D-форматі і задати всілякі правила і поведінку для нотифікації. Я більш детально покажу це, напевно, через хвилинку, коли ми перейдемо до демонстраційної частини. Так, дозвольте мені перемкнути екран на щось цікаве. Зараз знайду. Так. Отже, в нас є такий портал, який називається Azure Digital Twins Explorer. Це мій власний, він ще пустий, а я хотів би показати приклади від Microsoft. Це є приклад нафтопереробляючого заводу, який репрезентований у 3D-форматі. Тут ви можете побачити 3D-модельки із їх станом. Тобто ми бачимо, що, наприклад, цей танк в нормі, цей distillation вже має якусь high emissions, тобто якісь великі викиди, але ще в нормі. Також ми можемо додати сюди, наприклад, правила поведінки, що робити при надзвичайних ситуаціях. І ось цей елемент має спеціальний нотіфікашку, і тут кажуть, що в нас дуже великий викид метану. Це така проста моделька, мені сподобається інша. Ось ця. Це 3D-репрезентація Міжнародної космічної станції. Вона більш складна, і кожен елемент проклікується, і можна подивитися, що з ним, і яка ситуація, які правила налаштовані. Тобто тут ми можемо побачити, що тут нормальний CO2 level, а от в модулі Harmony у нас є якісь проблеми
з викидом СО2. Звісно, на це ж налаштовується поведінка, яка дозволяє відправляти нотифікашки у необхідному напрямку. Якщо ми перейдемо до білд-режиму, то ми можемо більш детально розглянути кожен модуль і побачимо, що в нього є такий свій behavior, який ми можемо змінювати, як він залежить і до якого елементу нашого твіну примінити цей behavior. Тут є статуси, тут є алерти, ми можемо використовувати різні види віджетів, ми можемо якось їх кастомізувати. Взагалі, я залишу посилання на ці твіни десь у матеріалах презентації, щоб ви могли власноруч потицяти це та погратися. Наступним елементом, щоб я хотів показати, є власний твін. Я трошки заздалегідь приготував нам модель. Нехай ми будемо описувати якийсь собі дрон. Дрон має такі елементи, як я і казав, що це його ідентифікатор. DTMI – це Digital Twin Model Identifier, який є унікальним. Один наприкінці означає версію цієї модельки. Закрою. Type Interface означає, що це є описом. Контекст – це контекст твінів, це є статичним елементом, вони перейшли до другої версії. Назва цієї моделі, яка буде відображуватися на порталі дрон, а далі компоненти, в яких є контент. Ми описуємо, наприклад, країну простим елементом стрінгом, property, name також простим типом даним стрінгом, а також є інші проперті, як я казав, які описуються більш складними структурами. Наприклад, вага описується елементом value та йомами, тобто значенням та одиницями вимору. Також в нас описані range, fuel tank і тільки трошки GPS відрізняється, бо в них є latitude і longitude. Останнім елементом тут є relationship, який описує, як один твін ставиться до іншого. Тобто в нас є дрон, який має якийсь снаряд, missile. Для цього я створив другу модель, яка називається missile. Вона максимально проста, тут є лише distance, куди вона летить, і вага, скільки вона важить. Давайте все це загрузимо в наш Azure Digital Twins. Побачимо все це у моделька збоку. В нас ще нічого нема. Для того, щоб щось з'явилось, я побудував такий простий solution. У нас буде два дрони. Один – це PD-2, український дрон, який там має в собі свої параметри, інший – Байрактар. А давайте ми все це запустимо і спробуємо отримувати телеметрійку. Воно створює граф і зараз піде телеметрія. Так, пішла. Що це означає? В нас тут з'являється декілька елементів, такі як підішка, елемент Rocket. Зараз ще раз кверну. Вона ще така в прев'ю стані, так, вона спочатку не підгрузилася. Отже, я спеціально створив два елементи. Один, який має relationships, інший повністю автономний елемент. Якщо ми побачимо, у нас буде постійно змінюватися latitude і longitude. Це прості елементи телеметрійки, щоб було дуже коректно видно. Взагалі-то, на теперішній момент це все. На жаль, я не вмію робити красиві 3D-моделі. Так би мені хотілося б це репрезентувати в трошки іншому вигляді за допомогою 3D-Sense. Я думаю, що підсумовуючи все те, що я розповів, ми можемо сказати, чи потрібно зараз все кидати та йти описувати у Digital Twins ваше рішення, яке ви маєте на поточному проєкті. Та взагалі-то у вас воно вже є в тому чи іншому вигляді. В кого це статус твін, в кого це якийсь твін, який вміє робити симуляції, але технологія приходить до нас, технологія змінює світ, і я думаю, що за декілька років ми будемо зустрічатися з нею все частіше. Взагалі-то в мене все, давайте перейдемо до сесії запитань.
Привіт. Ти можеш більше розповісти про різні моделі симуляції і тому подібне? Тому що, по суті, все інше – це, по суті, МОК, який може відправляти якісь меседжі по API, сторидж і візуалізація. Тобто, по суті, нічого нового. Цікавить саме симуляція, чи можна записувати, чи якісь рішення для записування, там, я не знаю, трафіка і репродюснути його на моделі, чи щось схоже на таке. Смотри, зараз, наприклад, того ж Microsoft немає рішення для симуляції. Взагалі-то, за нашими такими дослідженнями, якщо ми хочемо побудувати якісь симуляційні кейси, це необхідно використовувати свій стек і свої такі third-party технології. Ми зараз йдемо до цього, ми будемо це вивчати. На жаль, поки що я не можу поділитися симуляціями на власному опиті. Добре, дякую. Я можу додати, якщо можна. Да, давай. Так, in general, так воно і є. Ми намагаємось просто діджиталізувати нашу прошивку в якомусь, for example, докер-контейнері. Чи можемо ми написати якийсь симулятор, який буде слати телеметрію на цей твін, апдейтити, і ми зможемо перевірити, як він змінює стан різних частин нашого твіна. Again, знову ж таки, based on our... звичка спілкуватися англійською в цій темі. Тобто ми запускаємо наш власний симулятор, ми перевіряємо зміни. Також Денис сказав, що можна підключити якісь функшени, які будуть змінювати стан нашого твіна після того, як ми підключили якусь телеметрію чи стрім якийсь. Тобто це лише твоя задача. Окей, зрозуміло. А можеш розповісти більше про ціни на ці штуки? Тобто, чи є там якісь додаткові кости за використання саме Digital Twins порівняно з іншими IoT-сервісами? Ми розглядали такий інстанс твіну, коли в нас буде сотні тисяч існуючих твінів і дуже активний паблішинг до цих інстансів. Наскільки я пам'ятаю, рішення затягнуло до 250 тисяч доларів на місяць і більше, бо ми розглядали максимальне розширення. Тобто зараз при навантаженні десь на 100 тисяч твінів і активній телеметрії, я маю на увазі тисячі повідомлень на хвилину, десятки тисяч повідомлень на хвилину, ми будемо мати приблизно 250 тисяч доларів на місяць. Ну, менше. Ми потім перерахували, вийшло щось близько до 50. 250 то було... То з пропорцями було. А якщо використовувати телеметрійку, так, то трошки дешевше. Так, це дуже такий цікавий поінт. Якщо ви апдейтите пропорці, то це коштує набагато більше, ніж слати телеметрію. Я маю на увазі тип телеметрії. Так, ось тут ви можете побачити тип property, як я казав, він постійно зберігається тут, ви можете в будь-який момент часу його вернути та подивитися, що з ним. А є інший вид телеметрії, інший вид даних у твіну, це property, це телеметрійка, вона не зберігається тут. І якщо ми перейдемо до архітектурки, вона просто походить наскрізь. Тобто ви платите за стейт більше, ніж за самі рекорди, які можуть стейтлес проходити. Так. Наскільки це зручно, ну, подивимось. Ми поки думаємо насчет кастомного солюшену. А чому саме ви думаєте про кастомне рішення? Річ в тому, що нас дуже вдарили ці обмеження з кількості ендпойнтів. І нам не дуже зручно мати лише 6 ендпойнтів, бо в нас така дуже велика гравна платформа, яка має десятки систем. І якщо нам необхідно мати якийсь кастомний рутинг, то нащо нам використовувати існуючий solution з якимись обмеженнями, якщо ми можемо створити свою власну графову базу, зробити власний маршрутизатор і жити собі дуже щасливо. Я б також додав, що ця модель, вона не дуже квирябельна. Тобто вона квирябельна, юзаючи якийсь дуже простий SQL-like engine.
Та вона не дає нам можливості ковиряти наші дані дуже глибоко, як ми можемо ковиряти будь-якій графовій базі. Це також було таким дуже пейнтвом. Ну, якщо ви працювали з графовими базами, наприклад, вам було б цікаво, наприклад, квернути поле, на якому працюють лише трактори з таким-то статусом. Твін має такий собі SQL-like мову, яка ще не дуже розвинута на теперішній час. Тобто вона вміє квіряти все або там квіряти за умовою. А от такими складними умовами вона ще не вміє швидко розуміти, що там взагалі відбувається. Я вважаю, це by design, бо так. Вони вважають щось на кшталт CosmosDB under the hood. І якщо ми намагаємось квіряти по чомусь більш цікавому, ця база просто не готова до цього. Також ми зараз продовжуємо. Зараз це такий собі стан, поточний стан системи, також з візуалізацією, але ще з можливістю додавання додаткових реакцій на події, які відбуваються з приводу. Тобто такий собі статус твін трошки розширений. Також одна ще деталь, яку ми знайшли. Джавовий клієнт працює досить повільно. Да, ми робили перформанс-тести і бачили, скажімо так, в нас є потреба, в нас є реквайрмент обновлювати телеметрію приблизно раз на секунду. Менше, ніж раз на секунду, скажімо так. Джавовий клієнт, це робив особисто я, в нього є тротл на 6 секунд. Бо ми перевіряли чистим постменом і джавовим клієнтом, і це дві великі різниці, скажімо так. Тобто, якщо ви захочете якось робити хайлот на Azure Digital Twins, пропоную реалізовувати власну лібу, яка буде краще виробляти все це. Так, якісь індуси писали, щось воно дуже погано працює. Працювало, може, в цілому. Якщо запитань нема, дуже дякую, що знайшли час відвідати цей мітинг. Дякую, гарного вам дня. Скоро побачимось.